Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. В умовах війни кожній людині потрібно мати знання з тактичної медицини, з домедичної підготовки, знати, як правильно обробити рану, особливо, якщо у вас нічого немає під рукою і невідомо, коли прибуде швидка. Сьогодні з гостею, яка вже є в нашій студії, ми поговоримо, як же зробити так, аби ваше життя було врятовано, тому що секунди, хвилини мають вирішальне значення. Тим більше зараз ми не можемо гарантувати, що все буде добре, все буде так, як ми собі запланували. Життя таке, і треба до нього готуватися. Отож, сьогодні в нашій студії Тетяна Канчура, лікарка, анестезіологиня лікарні імені Мечникова, інструкторка з домедичної допомоги. Танечко, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Пригощайтесь чаєм і будемо говорити про дуже важливі речі на сьогоднішній день. Доброго дня, спасибі за запрошення. Тань, багато хто не знає, як себе поводити у найкритичніших ситуаціях. І, як говорять медики, це більшість людей. Який відсоток і з чим ви зіштовхнулися з вашої практики вже на сьогодні, коли ми маємо таку кількість поранених, таку кількість людей, яка просто була неочікуваною для нашої країни? Є статистика, яка говорить, що 82% людей не знають, як діяти в критичній ситуації. 62% наших співгромадян не підійдуть до людини, яка опинилася в біді, тому що не знають, що робити і бояться. Це дуже багато. Я багато років проводжу курси з домедичної допомоги, і в мене є глибока особиста мотивація. Я хочу, щоб якщо мені на вулиці стане зле, поряд опинилася людина, яка знає, що робити. Тому що в критичній ситуації може так статися, що я не зможу допомогти сама собі. Тому дуже важливо, щоб знання з домедичної допомоги, вони були якомога ширше розповсюджені, щоб люди цьому вчилися. Бо насправді більшість людей думає, що це складно, що це не для них, що поряд з ними такого ніколи не трапиться. А насправді це дуже прості речі, які можна навчитися буквально за один день, приділивши цьому 7 годин свого часу або близько того, і життя людини стане набагато безпечніше. І набагато безпечніше стане його родині. Бо якщо ти опинився поряд з чужою людиною і сталося щось лихе, ну, типу, сумно, можливо. Але якщо постраждала твоя рідна людина, то каяття буде страшне. Бо ти розумієш, я міг навчитися, я міг убезпечити себе, але я цього не зробив. Тому вже багато років поспіль ми закликаємо людей не боятися приходити на курси з домедичної допомоги і вчитися, і робити своє життя безпечнішим. Танечка, з чого треба починати? Що повинно бути у вас в маленькій сумочці? Нехай там буде небагато, але це буде найнеобхідніше. 60-70% поранених, особливо коли ми говоримо про травми військового часу, загинуть від важкої кровотечі та її наслідків. Тому основне, що має бути в аптечці, це засоби для зупинки масивної кровотечі. Найперше має бути хороший жгут. Можна покласти пару еластичних бинтів. Я не раджу класти марлеві бинти, тому що вони незручні. Можна додати пару бинтів з гемостатиком, але це не обов'язково. Еластичні бинти прекрасно їх заміняють. Маркер, щоб записати час накладання жгута. Термоковдра, щоб зберегти тепло тіла постраждалого. А травматичні ножиці розрізати одяг. І нітрилові рукавички, краще дві пари, щоб забезпечити свою біологічну безпеку. Це речі, які поміщаються в найменшу дамську сумочку, і я раджу носити їх завжди з собою. Завжди це навіть коли ми йдемо в магазин. Раніше мене курсанти питали, а що, коли я йду по хліб, теж треба брати з собою аптечку? Я думаю, що після прильотів в Амстор ці питання відпали. Зараз немає безпечних міст або місць в нашій країні. І ми не знаємо, куди прилетить наступної миті. І навіть не прильоти. Ми не застраховані від роботи ДРГ, від мінувань цивільних об'єктів. Тому отакі базові речі, вони мають бути постійно з нами. Хороша аптечка, якісні речі, вміння ними користуватися. І наше життя стане кращим. Тань, знаєте, ну страшно, справді, про такі речі говорити і думати навіть, і все, але ну життя зараз таке, що треба себе рятувати, так, своїх близьких, думати про це. Навіть якщо буде чужа людина біля вас, але ви ж тут є на місці, ви можете все зробити необхідне, аби врятувати її життя. Тань, як користуватися цим усім? Тим більше багато чого немає зараз у продажу, і особливо якісного. Як обрати той жгут і де його купити? Ну, нехай щось, можливо, ми знайдемо. Для зупинки крові, мабуть, зараз нічого немає в Україні. Я не знаю. Є, звичайно, все є зараз вже. В Україні є цілих два виробника сертифікованих жгутів. Це Січ, давно вже відома, і
робоча група утворилася в Дніпрі, вони створили класні жути Дніпро, які рекомендовані до використання, які сертифіковані, класні. Їх можна купити, вони коштують абсолютно притомні гроші. Приблизно 600-650 гривень, і це інвестиція в свою безпеку. Що стосується жгутів, я принесла один з собою. Це той, який я використовую на тренуваннях. Це американський жгут Combat Application Tourniquet. Це оригінальний американський жгут. І що важливо з приводу жгутів? Жгут обов'язково має бути оригінальним. Тому що зараз, на жаль, дуже багато реплік жгутів, неякісної продукції, багато агресивного маркетингу, який говорить, класний жгут, 200 гривень, бере 2 треті в подарунок і ще щось таке. Але від якості жгута буде залежати збереження вашого життя. І якщо жгут буде неякісний, він розірветься або розламається у вас в руках, і ви втратите дорогоцінний час. А такі є, ну, десь в продажу? Це, мабуть, дефіцит все ж на сьогодні. Це їх треба замовляти за кордоном. І найчастіше, якщо там є там друзі або знайомі за кордоном, можна спробувати через них замовити. Або якщо це військовий підрозділ і їм потрібні жгути чи якась організація, можна їх попросити у волонтерів. Угу. Це такий коротший, скажімо, шлях. Але ті жгути, які виробляються в Україні, вони абсолютно хороші по якості, їх можна застосовувати. Наприклад, той, що я ношу в своїй аптечці, це жгут Дніпро. Угу. Ну, справді, якщо ви вже маєте досвід, знаєте, як все це працює, то ну чому б ні? Так. Я б не довірила своє життя якісь неперевірені речі. Зрозуміло. Так, і тепер, що ми робимо далі? Якщо у нас рана, наприклад, десь, не знаю, на руці, наприклад, так? По-перше, ми маємо визначити, це масивна кровотеча чи не масивна. Ознаки масивної кровотечі – це велика пляма будь-якого кольору, яка швидко збільшується на одязі, пляма крові під постраждалим, травматична ампутація кінцівки або пульсуюча струя крові. Якщо ми бачимо ці ознаки, ми маємо використовувати жгут для зупинки цієї кровотечі. Жгут ми завжди зберігаємо в транспортному положенні, так він відразу готовий до накладання. Він складений отако петлею. Наприклад, поранення правої руки, беру лівою рукою жгут, хвостик дивиться на мене, накидаю жгут. Якщо я чітко не візуалізую, де кровотеча, накидаю жгут максимально високо. Якщо чітко бачу рану, на 5-8 см вище рани, провожу стрічку липучка по липучці, починаю закручувати вороток від великого пальця, він найсильніший у нас на руці. Закручую максимально щільно, допоки кров зупиниться, фіксую вороток між цими вушками, беру стрічку, закручую її довкола воротка і стрічечкою тайм фіксую, щоб жгут не розпустився. На стрічечці тайм фіксую час накладання. Так, це зрозуміло. Тут зрозуміло, що ми робимо, так? В принципі, не складно, але треба навчитися, мабуть. Декілька разів хоча б повторити, зробити. Тань, розв'язуйте, бо мені вже страшно за вашу руку. Не хвилюйтеся, я дуже звична до цього. Я роблю це по кілька десятків разів на тиждень. Так, і це ми все робимо, треба навчитися. Просто, щоб вже до машинальних дій це можна було вивчити, так? Від масивної кровотечі людина загине за 2-3 хвилини. Приблизно за 30-40 секунд вона втратить свідомість. Тому в нас є максимум до хвилини, щоб накласти жгут собі, поки не буде запізно. Тому це речі, які мають бути дійсно відпрацьовані до автоматизму. Так, це ми повинні вивчити, зробити все правильно і навчитися дуже щільно зав'язувати. І на чому краще тренуватися? На собі краще, звичайно. Так? Ну, є ж спеціальні такі от макети, на яких тренуються. Це якщо люди прийшли на курси і хочуть навчитись до медичній допомозі, так? А якщо люди вдома просто собі купили, наприклад, ось такий турнікет, вони можуть навчитися, жгут такий, і навчитися це все робити. Ну, жгути навіть на тренуваннях ми накладаємо собі на себе, а також на людей, які знаходяться з нами, тому що це треба відчувати, робити, вчитися робити на людині. На манекенах ми відпрацьовуємо лише ті навички, які не можна виконувати на людях. Наприклад, непрямий масаж серця. До речі, ось Таня, ось це теж дуже важливе таке питання, тому що якщо ви бачите, що людина втратила свідомість біля вас, що вам треба робити? Чи вам потрібно зразу кидатись, бігти, щось їй робити, чи краще нехай це спеціалісти зроблять? От що ви радите? Тривалість клінічної смерті 3-5 хвилин. Швидка не встигне приїхати за жодних обставин. Тому, якщо ви бачите людину, яка втратила свідомість біля вас, перше, забезпечте свою безпеку, перевірте, що вам нічого не загрожує, одягніть нітрилові рукавички. Якщо людина впала прямо на ваших очах,
Найперше, про що ми думаємо, це короткотривала втрата свідомості, непритомність. І перше, що ми робимо, піднімаємо ноги приблизно під 45 градусів, щоб забезпечити притік оксигенованої крові до головного мозку. Якщо за 10-15 секунд ефект від підйому ніг не настав, значить причина серйозніша. Нам потрібно викликати швидку за номером 103 і перевірити, чи дихає людина. Ми відновлюємо прохідність дихальних шляхів, перевіряємо протягом 10 секунд, якщо людина дихає, ми вкладаємо її набік, щоб язик не закривав прохід дихальні шляхи. Якщо людина не дихає, ми маємо розпочинати СЛР. Якщо поряд з вами є дефібрилятор, попросіть вашого помічника принести вам дефібрилятор. І суміщайте непрямий масаж серця з дефібриляцією. Це значно підвищить ефективність. Точно треба курси закінчувати, тому що стільки слів незнайомих ви сказали. Ну, насправді, я думаю, що для кожної звичайної людини, яка ніколи з цим не зіштовхувалась, буде важливо знати, що означає кожне з цих слів, так, як користуватися тим чи іншим засобом і взагалі як себе поводити. Бо все це треба добре відпрацювати, аби потім, коли вам все це стане в нагоді, ви зробили це автоматично, дуже швидко, бо тут секунди грають роль, так? Тань, окрім того, що ви зараз вже показали, так, як ми зупиняємо кров, що ще є? Що от в аптечці повинно, от ви казали, є, так, і можна ж показати це? Так, все. Звичайно. Так, давайте ми трошки пройдемось по тому всьому списку. Не всі кровотечі потребують накладання жгутів. Якщо ми не бачимо ознак масивної кровотечі, ми можемо застосувати бандаж або еластичний бинт. В упакованому вигляді він виглядає ось так. Ну, вони бувають різних видів, це не принципово. Якщо він розпакований, він ось такий. По своїй суті, це еластичний бинт з додатковим тиснучим елементом. Тиснучий елемент розміщується над раною, створює додатковий тиск, кров зупиняється. Немає еластичного цього бандажа, нема біди, просто еластичний бинт, те саме, як я кажу, за менші гроші. Угу. Так, ми це накладаємо зверху, як, ну, як зав'язуємо рану. На рану, безпосередньо на рану, щоб притиснути. Угу. Нітрилові рукавички обов'язково. Я взагалі раджу почати носити рукавички в кожній своїй сумці, в кожних своїх штанах. По-перше, це забезпечує біологічний захист, ми не інфікуємося. По-друге, є такий крутий психологічний лайфхак. Коли ви пройшли курси, ви знаєте, що робити, і на місце пригоди ви приходите в нітрилових рукавичках і говорите, я вмію надавати допомогу, я хочу допомогти цій людині. Люди, які знаходяться довкола вас, вони будуть більше вам довіряти. Угу. Тому це буде ще й психологічно вас підтримувати. Так, рукавички, дві пари. Краще дві пари, тому що одні рукавички можуть, по-перше, розірватися. По-друге, якщо ви залучите помічника собі на допомогу, гарно було б дати йому рукавички, щоб він теж подбав про свій захист. Угу. Маркер, записати час накладання жгута. Термоковдра. Вона дуже компактна, але коли ми її розгортаємо, це велика така фольга, якою ми накриваємо з усіх сторін людину, щоб попередити гіпотермію, зниження температури тіла. Так. Бинти з гемостатиком, теж українського виробництва, Кровоспас. Немає бинтів з гемостатиком, нема біди, застосовуйте звичайні, які у вас є. Немає бинтів, застосовуйте футболку постраждалого. А щоб зрізати футболку, нам треба травматичні ножиці. В чим їх перевага? Вони мають закруглений край. Тобто, коли ми зрізаємо одежу, ми не пошкрябаємо людину. Плюс вони дуже цупкі. Вони можуть розрізати грубу одежу, можуть розрізати взуття за необхідності. Дуже помічна річ при наданні допомоги. Це базові речі. Є так, більш розширений варіант. Є ще розширений варіант, але ну хоча б це, щоб було в кожного з нас в маленьку сумочку. Я думаю, що це може поміститись. І аптечка. Ну, то у вас, мабуть, тут багато чого є в аптечці, так? Ви завжди з собою носите цю аптечку, і вона вам завжди в нагоді ставала. Тань, і з того досвіду, з тієї практики, з якими найчастіше випадками звертаються зараз люди? З чим вони зіштовхуються? Чи це паніка одразу охоплює? Чи люди взагалі дехто, але зміг таки надати першу допомогу, і це врятувало багатьох. От розкажіть про вже на практиці. Ну, в нас є багато фідбеків від наших курсантів, людей, які вчаться надавати невідкладну допомогу, і ми дуже ними пишаємося, коли в критичній ситуації вони вже вміють, знають, як не розгубитися, знають, як правильно діяти, коли натовп довкола тебе панікує. Наприклад, у нас була одна курсантка, це було ще до повномасштабної війни, за кілька днів після наших курсів вона поїхала в відпустку і надавала допомогу, по-моєму, на Балі. Угу. Тому це ті знання, які будуть вам в нагоді всюди, де б ви не опинилися, які б поряд з вами не були люди. Це універсальна інформація, яка працює в будь-якому куточку світу.
Ви знаєте, так, я пам'ятаю, коли приходив до нас у студію один із гостей, він також розповідав про те, що от якби не було турнікету, він каже, я завжди його з собою ношу. От просто я кинув його там, в нього в машині завжди лежить. І він врятував життя людині. Тобто він каже, я просто завжди з собою ношу. І це дуже добре, що людина розуміє, як з ним поводитись і що він повинен таки бути при вас. Зараз таке життя, що потрібно знати, потрібно вміти все це робити. Якщо би ми, наприклад, опинились у ситуації, коли, наприклад, бачимо, що скрізь гаряче опіки, що можна не врятуватися, чим тут можна зарадити? Ну, по-перше, треба, якщо ми опинилися в будівлі, яка горить, потрібно щонайшвидше з неї вийти. Якщо вам вже вдалося вийти з будівлі, яка палає, не заходьте туди повторно. Ймовірність, що ви вийдете, дорівнює майже нулю. Треба вже чекати рятувальників, щоб вони витягали ті, хто всередині. І якщо на вас горить одяг, перше, що треба зробити, загасити цю одежу, впасти на землю, почати качатися по землі. Далі, ми маємо охолодити опечену шкіру. Чим швидше ми нейтралізуємо пошкоджуючий фактор, тим менше буде від нього шкоди. Далі, зрізаємо всю одежу, яка стягує. Це можуть бути манжети, браслети, якщо є там каблучки, годинники, знімаємо до того моменту, поки не наріс набряк. Якщо до опеченого місця прикипіла одежа, ми її не зриваємо, зрізаємо довкола і накладаємо пов'язку. Найкращий варіант при опіках – це гідрогелеві пов'язки, тому що вони мають додаткову охолоджуючу дію, місцеву знеболюючу дію, плюс прив'язувальний матеріал потім не прилипне до опеченої поверхні, і гідрогель може адсорбувати на себе токсини, навіть білий фосфор. Поверх гідрогелю накладаємо звичайну марлеву пов'язку. Якщо уражена велика поверхня тіла, обов'язково зігріваємо людину і щонайшвидше доправляємо в лікарню. А скажіть, Тань, ось це справді можна додати до аптечки? Можливо, так. Також, нехай буде цей гідрогель, можливо, він також стане у нагоді. Гідрогель є в одноразових таких саше, вони невеличкі розміром з долоньку. Українського виробництва коштує там приблизно 20 гривень одна упаковочка, абсолютно притомно можна собі додати до аптечки. Так, якщо, наприклад, ми бачимо, що людина впала, так, якщо ми знаємо, що хвиля пройшла, так, і тут вже ми бачимо, що може бути струс мозку, наприклад, чи якісь такі от ще, ну, це найлегше, мабуть, що може пережити людина, а можливо, щось на неї впало. Це вже таке буде останнє питання, дуже багато чого можна було б розглянути, але такі найголовніші зараз моменти, на що ми звернули би увагу в таких випадках, як ми діємо, чи може ми самі опинилися, наприклад, в такій ситуації. Тобто ми ще розуміємо, що ми живі, все нормально, здорові, але ми можемо ось втратити свідомість. От-от. Домедичка завжди зводиться до простих алгоритмів. Якщо людина без свідомості і дихає, вона лежить на боці. Якщо людина без свідомості і не дихає, їй треба почати СЛР. Якщо ви відчуваєте, що ви можете втратити свідомість ось тут і зараз, найперше сядьте, щоб ви не вдарились, коли будете падати. І викликайте допомогу. Так, ну що ж, такі прості речі, але дуже важливі для нас усіх. Треба їх вивчити, запам'ятати, відпрацювати, і тоді вже можемо розраховувати на те, що, можливо, тут декілька цих хвилин буде вирішувати нашу долю. Тань, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, все це розповіли, показали, на власному прикладі довели, що все це треба робити. І останнє слово вже як заклик до усіх українців. Будь ласка, від вас, як працівниці, яка постійно з цим зіштовхується. Врятувати життя може кожен. Так, Тань, дуже дякуємо вам. Так і є. І на сьогодні ми вже побачили, що це працює. Тому, будь ласка, не зволікайте, прислухайтесь до того, що говорять медики. Звичайно ж, ми можемо врятувати життя собі, своїм близьким. Ми можемо взяти з собою в аптечку те необхідне, яке вирішальним буде тоді, коли це буде необхідно. Зараз таке життя, що потрібно враховувати усі ці ситуації. Дякуємо, Таня. Мирного неба бажаємо всім нам, вам особливо терпіння, так, щоб сил було побільше і витримати усе це навантаження. Спасибі за запрошення. Дякую вам. Зустрінемося за декілька хвилин.